Особливий статус Донбасу втретє продовжили, цього разу на рік, до 31 грудня 2020 року. За відповідне рішення нині проголосували 320 нардепів. Проти виступили представники партії «Голос». «Батьківщина» утрималась. Пропозиція вчергове продовжити дію закону з'явилась після завершення зустрічі лідерів Нормандської четвірки. Хоча ще у жовтні президент Володимир Зеленський і голова Верховної Ради Дмитро Разумков анонсували розробку нового законопроекту про особливий статус Донбасу, який мали б ухвалити одразу після Нормандського саміту. Тож загалом Верховна Рада, просто змінивши дві цифри, прийняла старий закон, ініціатором якого був п'ятий президент України Петро Порошенко. Документ набув чинності восени 2014 року, через 10 днів після підписання Мінського протоколу. Закон затвердили як тимчасовий, однак через невиконання російською стороною Мінських угод особливий статус на Донбасі так і не запровадили. Документ визначає, що особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей можуть запровадити лише після місцевих виборів. Крім того, ключовими нормами законопроекту є гарантія амністії бойовикам, затвердження статусу російської мови, створення народної міліції, призначення суддівського корпусу та прокуратури місцевою владою, а ще соціально-економічна підтримка Донбасу з боку України. Якщо у нас є можливість вивести тему нашої програми сюди на екран, зможемо побачити. Ми її назвали ось так: Зеленський ВС Путін, на чию користь нічия. Про це також будемо говорити. Але повертаючись до цього матеріалу, який ми подивилися щойно, Андрій Гер, до вас перше запитання буде. Чому все-таки влада не спромоглася на те, щоб створити новий закон, повністю його написати, хоча обіцяли це і такі самі про це заявляли, приймають продовження того, який вже був? Ну, для нас, насправді, ми як там оцінювали з побратимами, а що вони зараз будуть робити, для нас було очевидно, що вони вернуться до цього закону. І ніякої нової ініціативи насправді там не буде, бо на порядку денному чогось нового, чогось такого революційного, українського насправді на сьогоднішній день немає. І ми це, для нас це очевидні речі. То вони вирішили не ризикувати? Вони для себе відтягують зараз, ще рік часу беруть паузи. І з одної сторони, знаєте, завжди кажуть, що коли людина поранена, от як в нас в країні сьогодні війна, країна така, поранений організм. І оцей закон мав би бути тою такою, таким лангетом, який стягує рану, коли там відірвана рука, щоб вона не кровоточила, щоб дати шанс нам вижити, дати шанс нам оздоровитися. А воно сьогодні має вигляд такої петлі насправді на шиї, яку ще попередні рази вони заклали були. І зараз продовжують на шиї України її затягувати міцніше і міцніше. Геннадій Борисович, ви маєте що додати, чи ви просто? Я не згоден з вами, що Путін захищає російськомовних громадян України. Як ви знаєте, більше половини України спілкуються на російській мові. Це по-перше. По-друге. Він про це говорить. По-друге, саме головне. Він про це говорить. Червень не дасть обманути вас. Саме головне, більшість військовослужбовців на фронті, на Донбасі, спілкуються російською мовою. Такої статистики не мав. З ваших тез випливає, що Путін захищає захисників України російськомовних. Він про це говорить. Він на цьому акцентує. А статистики такої немає. Путін може казати на свою аудиторію ще що завгодно. Так, але, він це робить. У нас є українська повістка дня. Ми її, ну, нам її треба утримуватись. Погоджуюсь. Вот. Тобто підтримувати. Ви розумієте, що Путін і російська пропаганда вже виграла в Україні. Знаєте чому? Тому що кожної передачі на кожному телевізорі, на кожному каналі постійно Путін, Росія. У вас що, свого президента немає? У вас що, нема своєї країни? У вас що, немає чогось позитивного в країні, що ви постійно переймаєтесь? Таке враження, що треба закритися в лежаву бульку. Речі говорити. Ну, а як ми можемо згадувати людину, країна якої на нас напала? Нас анексували територію. Є дуже велика проблема. От ви... Ніцой так і не дали репліку, але я хочу наперед сказати, що чому українці вивчають польську мову? Тому що вони на заробітках працюють в Польщі. Чому українці, україномовні українці, вивчають російську мову? Тому що вони 3 мільйони в Москві працюють. Чому італійську вивчають?
чеську вивчають, тому що вони там працюють. От головна проблема. А я вам скажу, знаєте, от ви сьогодні в Фейсбуці написали своєму, що їдете в дуже ворожу аудиторію і ведучі так, проти вас. Сам, у нас далі. Дуже різні позиції, так дивіться, само є. А вам не здається, що це нормально, коли людина їде, припустимо, в Чехію і вивчає чеську мову, тому що вона поважає країну, куди вона їде. Так чому? А російська мова хоче в Україні домінувати, тому що ми хочемо бути в цій країні господарями. Не будемо вчити української мови. Навіщо? Це ремарка до вашої фрази. Я вам зараз, поясню. Саме головне, що треба знати. Вивчається та мова, на якій краще заробляються гроші у 21 столітті. Тому українці, які іммігрують на заробітки, вивчають інші мови. Нам треба, щоб економіка України працювала, щоб ми не були сільхоздодатком Європи, а щоб були високі технології, продукція з високою додатковою вартістю. А от мова треба при чому? Робити. Що заважає? Мова заважає високим технологіям чи що? Так на от, це я про це і кажу, що ми зациклились на мові, а насправді треба розвивати економіку. Ми? Нехай уряд розвиває економіку. Ми ведемо навіщо армія України, якщо немає що захищати? Уряд нам захищати нічого. Уряд має займатися економікою. Все. Ну, якщо, ми значить, тут не віце-прем'єри і не профільні прем'єри. Як нема що захищати? Ні, я говорю, що буде армія захищати, якщо немає економіки, якщо її взагалі не буде? Українці усі працездатні людей. Люди виїхали людей. На заробітки у Європу. Андрій Гергерт і потім Лариса Ніцой. І... У мене запитання до Григорія. Ну, я ж Геннадія. Геннадія, чекаю завжди. От питання, чому? Мені просто цікаво. От ось Путін в Парижі сказав, що основною причиною і проблемою для нього, він бачить, що ця проблема є для Зеленського, є націоналісти на вулицях. Я даю питання, чому ти про це сказав зараз в студії? Ну де ти, а де Путін? Перше, що ти почав говорити, ти сказав, що націоналісти і вулиця є проблемою для Зеленського. Я його... ласка, зв'яжи мені ці речі. Зв'язую. Тепер, що стосується... Зв'яжи. Так. Я можу відповідати? Зараз. Це перше. Ми говоримо про Зеленського, який привіз в Україну нічю. Це програш для України, ця зустріч. Абсолютний, повний програш. Сьогодні президент країни Зеленський на такій світовій арені, на цій площадці, каже про те, що основним є, ну для мене є принциповим, основним є повернення полонених, і я про це домовився. На тих, хто зареєстровані чи там визначені, на всіх. На встановлені. Всіх, встановлені, чи не встановлені. І вони з тим в тому змагаються. Під час, от в нашій ситуації, військовополонених можна набрати за один день, що з тої сторони 20 чоловік, що з цієї сторони 20 чоловік, то президент Зеленський буде постійно акцентувати увагу тільки на тому. Пан Квірт правильно сказав про те, що основною причиною, основною проблемою є путінська Росія, Путін, який напали на нас. І ось про що президент не говорить. Слово «Крим» він сказав вскользь і до цієї теми не вернувся. Це і то, за що їх можна брати за горло в міжнародних судах, в всіх інституціях і душити до останнього цих росіян. Пан президент сказав про те, що наступне буде це знову відведення військ. І потім сам каже, що по тій кількості зон, де треба відводити, треба роки і роки. 5 років, 8, 10. Це є слова, які має говорити президент на цій площадці? Чи він має свідками мати Меркель і Макрона, де він в обличчя Путіну має сказати, ось моя дорожна карта для України, вона ось так виглядає, мінські домовленості застарілі, починаємо з нового листка, переможного, сильного, ось моя позиція. А ви свідки цього є? Як ви були свідками і зрадниками по Будапештському меморандуму, де весь світ в цьому? Чому ми про це мовчимо? Ви нас вже зрадили. Так, насправді це неприємно для Європи. Це неприємно для них чути, вона там жінка ранима, той сидить, Макрон там переминається, про що завгодно говорить, братається з русскими, але тільки не про Україну. Але про це потрібно казати. Ви нас зрадили, ви позицію маєте слабку, а ви, український народ, сьогодні ви є моєю основою, на вас опираюся, переможна позиція.
і лікуємо не симптоми, а лікуємо хворобу, назва якої є Російська Федерація і президент Путін. В Міністерстві внутрішніх справ назвали підозрюваних у вчиненні вбивства Шеремета, і це є наступні персонажі. Яна Дугар, медсестра одного з парашютно-десантних батальйонів, Юлія Кузьменко, лікар та волонтер, Андрій Антоненко, музикант, а також волонтер, доброволець, який воював. І Владислава Добровольцева та Інну Грищенко підозрюють, сьогодні не раз наголошували, що винних ще немає. В чому проблема? Так? Проблема знову, що маємо дуже багато людей, які воювали, і їх зараз підозрюють в вчиненні такого резонансного вбивства. Як ми можемо взагалі говорити про цю ситуацію? Я от, чесно кажучи, навіть не знаю, до кого... Я би Андрія Гергерта запитала. Насправді, люди почали про це також писати і в соцмережах відразу після цих повідомлень. А що це? Це волонтерів і добровольців таким чином хочуть якось дискредитувати? Чи все-таки якась неналежна адаптація проходить після повернення зі Сходу? Тобто про це треба говорити. Мовчати про це також буде неправильно. Дивіться, тут так ширше треба підходити до того питання. Я так для себе вивчаю це... Ці речі, тому що безпосередньо, напевно, прив'язаний до цього, як командир підрозділу, з якого такі одіозні речі, як наслідки, люди, які служили в мене, пізніше були залучені в таких скандалах і навіть страшних тих вбивствах. У нас в країні сьогодні, знаєте, такий культ, навіть не культ, у нас війна, у нас смерть, у нас можливість забрати людське життя. В секунду може бути прийняте таке рішення тими, хто воювали. От зрозумійте це і відчуйте. І в нас людське життя сьогодні, воно з телевізійних екранів лється, оця смерть, катастрофи, вбивство. Подивіться ефіри, воно відбувається скрізь і поруч. Чи скористається цим Росія? І чи розставляла вона акценти таким чином? І де саме благодатна така основа, звідки ловити вбивць майбутніх, звідки ловити дестабілізуючі фактори? Розумієте, вони це виставляли, росіяни так мислили, вони так розставляли. І з цих середовищ, з людей, які вбивали, які були на війні, саме легше ловити і на чомусь маніпулюючи довести справу до постріла, чи до підставленої гранати, чи до закладеної міни. З тими людьми розмовляти дуже просто. Різними способами. Чи достатньо фотографії і докази, що ця людина там була проти України в патріотичному середовищі, і людина приймає рішення для себе забрати його життя? Чи просто кошти, тому що ситуація в країні збідована максимально, і десь для тої людини людське життя забрати нічого не варто, і він на це ведеться? Я абсолютно прослідковую російський такий, ну я це очевидні для мене речі, російський слід, резонансні речі, які почались, ідуть і будуть. Це ключове. А ми в цьому, ми, Україна, програємо. Ми не створюємо приватних військових компаній, де оці люди, які були на війні, які мають цю енергію, мають ту здатність, повинні далі продовжувати бути в цьому стані, бо ми не можемо його вернути до нормального стану. Він муляром, штукатуром і водієм таксі уже з війни не вернеться. Ніколи не вернеться. Він не вернеться нормальним батьком для своєї сім'ї. Він інший. Війну ми можемо закінчити на папері, словами президента Зеленського в нормандському форматі, що війну ми закінчуємо в тому чи іншому вигляді, і ось її горизонти, часовий простір. Но війна з тих бійців не виходить. Вона в них є. І я в студії цій перед тим говорив, що я деколи боюсь повертати своїх бійців з війни. Згадайте, бо я знаю, чим це може закінчитись для нас в мирних вулицях. Хто ці люди? Я дивлюсь в їхні очі. Я дивлюсь, які військові операції вони планують, мені приносячи на затвердження, де їхнє життя ні в що не стоїть. Вони готові своє життя віддати в ту секунду, кажучи мені, коли в нас, я кажу, хлопці, я ж вас не виведу з цієї військової операції. А вони кажуть, а пораненого як я вивезу? Вони кажуть, а не треба. Ми між собою домовилися, що ми пораненого доб'ємо. Ви розумієте, про що мова? То вони говорять під час війни. І вони, нас, і вони в колективі приймають таке рішення. То сьогодні очевидним, що це почалось, є, і воно далі буде. Тому широко треба про то говорити. Відповідаючи на питання, дискредитаційний момент. Чи міг на якомусь етапі Путін і їхня машина, оця ФСБшна військова машина, сказати, зрозуміти,
що на війні добровольці, ті, які добровільно прийшли на війну, мотивовані, зіграють визначну роль, одну з визначних ролей. Вони це враховували? Так, вони це враховували. Чи заклали вони в той час собі, що це середовище потрібно дестабілізовувати, дискредитовувати, розчленяти, тими чи іншими речами наганяти ними страх на мирну Україну? Так, вони це очевидні речі, вони так мислять. Руски так діяти будуть. Тому я переконаний, що це взаємозв'язані речі. І як нам ніколи, як сьогодні, всій громаді, українцям, треба стати на захист військових. Стати на захист добровольців. Оці сигнали. Знаєте, ми не виправдовуємо ті злочини, які діються в мирній Україні. Ми за те, що під час війни за військові подвиги треба нагороджувати, а за злочини потрібно карати. Ми знаємо це. Так повинна існувати держава, і це є правда, так має бути. Але ми відчуйте глибину того, що відбувається насправді. В якому середовищі ми є, хто навколо нас, подивіться, як вони обігрують. І тому, як ніколи, будьте сьогодні об'єднані. І ті, хто розмовляють російською мовою, хлопці на передовій, ті волонтери, які привозять нам продукти, той боєць. Бо знаєте, деколи так важливо, от я дивлюсь на людину, він говорить російською мовою. А ще знаєте, що важливо? А що він говорить цією мовою? От є такі речі. От є людина говорить українською мовою, а що він говорить українською мовою? На голову не налазить зрадник першої міри. Але мова, ну це ж святе, це ж очевидні речі. Це ж ідентичність наша. І знаєте, у нас в підрозділі, так як говорить Юрій, що у них це якби культивується, робиться. І у нас так. У нас російськомовний за півроку часу пісні співає і вірші пише українською мовою. Це модно, це популярно, це тебе ідентифікує, хто ти. Це дуже важливо. Зразу ж вам адресую запитання. Юрій Краванич. Як зазначає сайт телеканалу Міноборони РФ, знімальна група «Звізда» стала одним з перших російських каналів журналістів, пропущених у Київ після запрошення президента України Володимира Зеленського. Як коментує це друг Червень? У нас такі очевидні речі, тобто, де ми поступаємося в одному, ми будемо, напевно, нас будуть заставляти поступатись в іншому. Я іншу зараз новину скажу, там полковник Наздрачов, мені здається, прізвище його, сьогодні на якійсь там внутрішній конференції, прес-конференції з волонтерами сказав, що українське військо готове в будь-який момент адаптовуватись і здружуватися з російською армією, вплоть до того, дослівно, подивитися, перевірити інформацію. Я перед студією прочитав для себе, дійсно говорив, що ми розуміємо, як асимільовувати бойовиків, ми готові до цього, і українська армія не в контексті, що ми готові карати, роззброювати, а в контексті, що ми готові розмовляти, і це такі нездорові сигнали. Мені здається, то, що починається з Нормандії, воно так повільно спускається на всю країну, і в нас от в цих деталях десь буде оцей мир любою ціною буде впроваджуватися. І дійсно, враховуючи то, про що говорив Зеленський, десь, напевно, логічним буде з їхньої сторони, що давайте будемо розмовляти, а давайте будемо знову поступатись, а давайте знову будемо говорити про то, про що насправді говорити вже все сказано, давайте будемо до цього вертатися. Вертаємося до російських телеканалів, вертаємося, що зараз українська армія почне асимільовуватися, якісь проводити ці речі з бойовиками з російської армії, зараз буду вивчати це питання. І воно далі є, хто радники Зеленського, хто зараз з ним, хто йому радить про це, Сівоха, ну, напевно, таке може нарадити. Є запитання від Оксани Гелети. Скажіть, будь ласка, чому так виходить, що добровольці, зокрема і ваші побратими, опиняються в центрі скандалів і дуже неприємних ситуацій? Мені важко завжди. Знаєте, як от міліціонери, насправді, як в тирі в центрі міста стріляли по банкам і вбили людину. Два міліціонери, старший лейтенант і капітан. Ми ж не будемо клеймити всю міліцію і казати про те, що ось дивіться, яка проблема. Так воно стається, всюди є люди, і люди є в стресових ситуаціях, люди повертаються з війни. Насправді це виключення, це не є масовим явищем.
це не є явищем якимось таким на кожному кроці, за кожним вбивством шукає добровольця, за кожною трагедією шукає учасника війни, за кожним порушенням і кримінальним злочином шукає волонтера і тих, хто приймає участь в війні. Але про ці речі є, про них треба говорити, розібратись в причинах і подавати правильно суспільству позицію. А на цьому маніпулюють, на цьому росіяни будуть грати, дискредитовувати. Це очевидні речі. Ми від проблематики не відмовляємося, ми про неї говоримо з усіх площадок. Дякую вам за можливість про це сказати в вашій студії. Для мене виграшною було то, що перед оцією страшною трагедією я в вашій студії якраз мав таку можливість сказати, що війна змінює людей. Війна з людей не виходить. Воно в меншій мірі, кожен десь шукає ті засоби, як себе тримати в руках, як себе соціалізовувати. Але в кожного різна психіка, різне відношення до самого себе, до життя. І нас ці трагедії будуть ще очікувати. Я бачу це. Для мене це очевидно. Івана Мочульська запитує вас наступне. Бачила ваш ефір з паном Гергартом на інших телеканалах. Казали, що поб'єте Борисичева. Чому сьогодні себе стримували, були толерантними? Далі, вибачте, не можу зачитати. Ні, ну, знаєте, напевно, десь для телеканалів, там, для ефірів їхніх, для рейтингу потрібно було би когось бити, але це дає рейтинг. Я себе вважаю людиною, яка ми доводимо свою агресію в тих місцях, де потрібно, а тут потрібно перегравати їх з їхньою позицією на їхньому полі. Що стосується нього, ми з ним спілкуємося і після ефіру, і я йому аргументовано доводжу, то, про що я маю на увазі, коли кажу, Україна, мова має значення от в цьому, в цьому, в цьому, а в цьому насправді російськомовні отакі і такі. Мені здається, я його змінюю. Він завжди підходить і завжди про це говорить. І бачите, він вже сьогодні говорить про те, що він націоналіст, погоджується з нашими тезами. В нашій країні є кого бити. В нашій країні є кого переслідувати кримінально за речі, які роблять. А він в нього дівчина в Закарпатті, щоб ви розуміли. Він то тісто, з ним потрібно спілкуватись, з нього потрібно ліпити, вчитися багато що розуміти, як діють, які темники через отаких хлопців, як він просувають в Україні. Він ще не самий гірший варіант для того, щоб пропагувати нашу думку, нашу ідею. І чим ми займаємося? Його виховуємо, думаю, дуже швидко він піде в наш підрозділ захищати українську землю. Ну, це буде точно ваша тоді перемога. Дивіться, ми запитували наших глядачів у соцмережах, як вони вважають, чи оця нічия в нормандському форматі, хто в ній насправді переміг, Україна чи Росія? 55% наших глядачів проголосували, що все-таки Україна, 45% – Росія. Тобто невелика різниця насправді в голосуванні, можна сказати, що практично порівно. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто в цій дуелі, так би назвати, переміг? І по відчуттях, і по читанню там, коментарів у Фейсбуках, спостерігаючи за різними людьми, за їхньою фаховою думкою, ми програємо. Ми програли на цій зустрічі, і ми, як наслідок, взяли на себе зобов'язання, які для нас є програшними. Президент Зеленський на цьому рівні говорить про полонених, це не його питання. Полонені можуть бути постійно, кожного дня. Він не може на цьому акцентувати увагу не більше там одної фрази, а не стільки часу цьому приділяти. Говорячи про розведення військ, ми програємо, тому що в нас в односторонньому порядку ми їх розводимо, на інших ділянках здалі вбивають наших бійців. Припинення вогню немає, ми знову програємо. Ми кажемо про вибори на окупованій території, амністію бойовикам, народна міліція. Ми ж знаємо, які там суди будуть. Ми знаємо, до чого це призведе. Як ці їхні українські суди, умовно українські суди, по нашому законодавству обрані, як вони будуть судити, як воно це буде виглядати. Ми програємо. Президент Зеленський не має порядку денного, чіткого плану, нового плану перемоги України. Маючи на це аргументи абсолютно залізні, Будапештський меморандум, зрадницька позиція невиконання Путіним мінських домовленостей по жодному пункті донині, мінські домовленості, які були під тиском, і від них треба відмовлюватися вже сьогодні.
він має шанс це робити і цього не робить. Він цього не робить. Це є неправильно, це злочинно. Президент Зеленський повинен на міжнародній арені, маючи таку унікальну можливість, коли прикуті стільки інформаційників навколо цієї зустрічі, назвати Росію ворогом. Назвати Путіна і аргументовано довести, в чому вони вороги, в чому вони злочинці, скільки людей вбили, нагадати про це, призвести докази, зібрані СБУ, головним управлінням розвідки, нашою агентурою, про російські війська, з їхніми фотографіями, з допитом їхніх військовополонених. Ось наша позиція. Наші юристи максимально в судах виграють ці суди, доводити це. Крим. Як та річ, яка Путіна виб'є з колії, покаже його істинне лице. Ось про що має говорити президент Зеленський. Напевно, що йому сьогодні треба змінювати радників і точно їх шукати серед нашого середовища. Традиційне просто запитання від наших глядачів. Кого би ви хотіли бачити в нормандському форматі замість Володимира Зеленського? Андрій Гергерт може бути тією людиною, яка достойно може представляти Україну в нормандському форматі. Не сумніваємося в цьому. Дякуємо вам, що були з нами протягом ефіру. Зичимо всіх благ і здоров'я. А вам нагадаю, що це був проект «Говорить Великий Львів». Ми виходимо на телеканалі НТА та Еспресо щочетверга о 19:15. І нагадаю вам, що завтра не пропустіть пост-шоу від Юлії Малеєвої. Вона збере все найцікавіше і готує для вас сюрпризи, розіграш брендових подарунків. Дякуємо, що були з нами. Спасибі за довіру. Гарного вечора.